Шановні колеги, дозвольте всіх вас поздоровити з видатною подією День науки. День науки України відзначається фактично з 97-го року, коли указом президента 14 лютого він був введений в дію. Це є дуже важливим, тому що фактично от рівень освіченості, рівень людей, які створюють нові знання, нові технології, і визначає місце країни в світовому розподілі. Україна завжди була країною, де були видатні вчені, люди, які мали можливість і створювали і нові знання, і нові технології, формували відповідний людський капітал. І тому дуже важливо зрозуміти в першу чергу владі, що потрібно і далі інвестувати в науку, інвестувати в людей, тому що тільки освічена нація має шанс на майбутнє. Тому ще раз дозвольте всіх вас привітати сьогодні, поздоровити з цим святом і побажати вам подальших успіхів в науково-дослідній роботі, побажати успіхів, пов'язаних з тим, що Україна інтегрується в Європу, інтегрується в світ. І тому для нас є дуже важливими контакти з нашими закордонними вченими, з нашими колегами, з різними університетами, з якими ми до цих пір маємо потужні зв'язки. Це університет Ніцца, Софія Антиполіс, це університет Глазго, Каледонія, це і Королівський технічний інститут, це наші колеги також із України, із Каразіна, із Київського національного університету, з Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Тобто, я думаю, що у нас є відповідний фундамент, відповідні можливості, і ми можемо створювати нову цінність і для університету, і для наших студентів, і для нашої України. Ще раз всіх вас зі святом!